Уже впродовж кількох років «Укрзалізниця» на період свят вводить додаткові потяги. Призначили їх і цього року. Зокрема, через станцію Тернопіль з 8 до 10 березня курсуватимуть два додаткові потяги. Буде ходити номер 554 Тернопіль-Київ. Він відправляється з Тернополя в 14:43 і до Києва приїжджає 21:25. І він буде також їхати зворотньо з Києва, теж буде ходити 8 і 10 числа з Києва. З Києва буде відправлятися 7 годин ранку, в 7:14, і приїжджає в Тернопіль в 14:16. І 207-й поїзд добавочний Ужгород-Київ. З Тернополя відправляється 22:40, Київ приїжджає в 6:46. Він також буде йти 8 березня і 10 березня. Цей поїзд 7 та 9 березня з Києва виїжджатиме близько 9 ранку. У Тернопіль прибуватиме о 2 ночі. Поки що ажіотажу з квитками на вокзалі станції Тернопіль немає, розповідає Ольга Бакай. Проте попереду травневі та великодні свята, тому людей закликають завчасно спланувати свої подорожі, щоб уникнути черг і ажіотажу з квитками безпосередньо перед святами. Звичайно, як хтось планує їхати на свята, на Пасху і на травневі свята, це, я так думаю, що будуть вихідні дні, більше вихідних днів, і завжди в цей час нас багато пасажирів. Я прошу людей, які збираються їхати, заздалегідь собі купувати квитки, щоб не було потім ажіотажу, щоб взяти собі кращі місця і щоб бути задоволеним поїздкою. Тому що, як завжди, в ці травневі свята і на Пасху завжди збільшується нас пасажиропотік. Люди їдуть собі відпочивати до рідних. «Укрзалізниця» продовжує роботу із призначенням поїздів на травневі свята, про що повідомлять додатково.